Жительку Донеччини, яка до смерті забила свою дворічну доньку, заарештували. Такий запобіжний захід суд Торецька вибрав для жінки після того, як дитина померла в лікарні. Доти маля тиждень було в комі. У матері п'яниці є ще двоє неповнолітніх доньок. 33-річна жінка ніде не працює, живе на гроші, які отримує на дітей. Вирішується питання про позбавлення її батьківських прав.